Співробітники заповідника «Хортиця» показують свіжеспиляні дерева на узбіччі вулиці Заповідної. Зауважують, штучні насадження тут утворили 40-50 років тому. Вони мають незадовільний стан. Працівники відділу лісу видаляють їх за наявністю всіх необхідних дозвільних документів у період безпечний для острівної фауни. Дерева аварійні, що вони сухостійні, і це відбувається постійно в рамках вже більш десятилітньої роботи по збереженню і відновленню Хортицького лісу. Відділ лісу займається не тільки санітарними рубками, вони висаджують нові дерева, вони створюють розплідник. І це робить цього відділ із 7 людей на всій Хортиці. Вони постійно, цілорічно зайняті тим, щоб привести Хортицький ліс в нормальний стан. За словами співробітників заповідника, через кліматичні зміни на острові збільшується кількість так званих суховершинних дерев. Тому тут системно проводять їхнє омолодження. Результат саме цього процесу і зняли на відео місцеві блогери та виклали в інтернет. Зовні дерево здається наче нормальне, але якщо воно зверху вже почало відкидати листя, то це дерево через декілька років помре. Для того, щоб цього не відбувалося повністю, щоб дерево могло від корення дати нову парость, відбувається його спил. І, власне, отакі от санітарні рубки, вони мають проводитися в усіх штучних насадженнях. А на Хортиці таких насаджень більше 60%. Тут доля повинна бути не менш 30% сухого гілля на цьому дереві, щоб воно оприділилося як сухостійне. От. А чому і проводиться по зеленому листу? Щоб подивитися наявність сухостійності. Тобто одна третина? Одна третина, так. Да. Як мінімум. Але ж тут є присутні фактори. Якщо вже пішли гриби, плодові тіла, то це дерево теж вважається аварійним або потребує того, щоб його ліквідувати. Штучні зелені насадження – акація, глидича, клен ясенелистий – висаджені в центральній частині Хортиці на 765 гектарах. За словами завідувачки сектору охорони природи Світлани Охрименко, вони гарно акліматизувалися в степових умовах. Але далеко не всі є корінними для острова породами. Тому тут відновлюють саме аборигенні природні комплекси. Зокрема, торік восени у плавневій частині Хортиці висадили 2000 саджанців дубу звичайного. В основному використовуються наші місцеві корінні породи, які характерні для доби запорозького козацтва, оскільки національний заповідник Хортиця є історико-культурним і відновлює ландшафти саме доби історії запорозького козацтва. Тобто на заміну деревам, які випали через свій аварійний або сухостійний стан, в основному висаджуються корінні місцеві породи – липа, дуб, клен польовий, який в нас на Хортиці зростає. А залишки вирубаних дерев можуть забрати до своїх помешкань місцеві жителі, зауважив Максим Остапенко. На острові кілька селищ без центрального опалення, і співробітники заповідника допомагають їм із твердим пальним. Квартальний пише: прошу надати мешканцям вулиці для опалення такі можливість взяти порубочний. І пише, скільки вони хотіли би, тому що вони дивляться, скільки їм на рік треба на опалення. Там 2 куба, 5 кубів, в залежності від там, приміщення. Але ж це така і отакі листи, вони зверталися, і лісники отак от випилюють дерево, місцеві мешканці приїжджають, ці порубочні остатки забирають. Фактів незаконного вирубування дерев чорними лісорубами на острові суттєво менше, ніж на материку, каже директор заповідника. Працівники відділів лісу і охорони природного середовища регулярно патрулюють територію Хортиці. Хіба що трапляються випадки, коли вночі можуть вкрасти вже порубані дерева. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.